8 на годинниках. Це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. На сході знову втрати. Один військовий загинув, одного поранено. Окупанти збільшили вогневу активність, було 30 обстрілів за добу. Били з важких мінометів, зенітних установок та бронетехніки. Бойовики активізувались у районі Донецька, атакують Піски та Авдіївку. Також неспокійно було на півночі та півдні зони ООС. Бойовика, який обстрілював Луганський аеропорт, затримали співробітники СБУ. Найманця схопили на лінії розмежування, коли той намагався виїхати до окупованого Донецька. Чоловік – уродженець Харкова, до лав терористичного загону «Зоря» вступив у серпні 14-го. Там пройшов вишкіл. Слідчі встановили, що посіпака перебував у складі артилерійського розрахунку, брав участь у обстрілах литовища та цивільних об'єктів, його взяли під варту. Уряд відтермінував на місяць постанову про нові правила перетину лінії розмежування на Донбасі. Зокрема, мали змінитися правила перетину пунктів пропуску дітьми до 14 років. За новими правилами, вони мусили б мати паспорт для виїзду за кордон. У Мінветеранів кажуть, що отримали численні звернення громадян. Люди просили не застосовувати цієї норми. Але вона набуде чинності з 28 листопада, кажуть в уряді. На Одещині двоє школярів убили без Хатченка. Місцеві жителі шоковані, адже підліткам виповнилося лише 12 років. Далі усі подробиці цієї кримінальної історії. Все сталося в місті Біляївка на Одещині. Тіло Безхатченка, а це був чоловік 56 років, знайшли в місцевому сквері з проломленим черепом. Уже наступного дня поліція встановила ймовірних убивць. Ними виявилися двоє 12-річних хлопців. Вони скоїли злочин заради розваги, кажуть правоохоронці. Побачивши, як він риється у сміттєвому баці, підлітки вирішили пожартувати. Деякий час вони переслідували чоловіка. Закидали його каміннями та палками. А коли той впав, залишили і скрились геть. Підлітки вже дали відповідні свідчення. Обидва з неблагополучних родин батьків неодноразово притягували до адмінвідповідальності за неналежне виховання дітей. Попав шиферам в голову, а я по спині. Взяв там камінь і йому по голові. Рідні Безхатченка кажуть, він був доброю та спокійною людиною. Никого не укладывается в голове, как такое могло произойти и что это сделали такие несовершеннолетние дети. Что это произошло, для нас шок. Шок для всей Беляевки. У поліції зауважують, обидва підозрювані ще не досягли 14-річчя. Саме з цього віку в Україні настає кримінальна відповідальність. Тож, якщо суд визнає їх винними, найімовірніше хлопців відправлять до спеціалізованого інтернату. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал Інтер. Примусово здоров'я. У селі Великі Межирічі на Рівненщині закрили стаціонар терапевтичного відділення, а всіх пацієнтів виписали додому. Що сталося, дізнавалися мої колеги. Терапевтичне відділення у селі Великі Межиричі закрили. Люди проти. Одні зібралися на подвір'ї медзакладу, інші оточили саме відділення. Мітингувальникам стає зле. 140 на 90. Велике давлення місце. Щось десь відтиску. Вони в нас дуже часто лежать. Вони в корець не дійдуть. Це наша частка, пацієнтка, вона без нас, я не знаю. Вона вмре. Селяни кажуть, їздити в район, а це понад 30 кілометрів, не мають змоги. Куди мені їхати? У мене тромбофлебіт. Нога ця прооперована. Мені 3 години фізичної нагрузки покой. Лише цьогоріч на стаціонарі пролікували понад 300 пацієнтів. Відділення обслуговує 15 навколишніх сіл. Воно єдине залишилося від колишньої дільничної лікарні. Терапія 1, номер 2 була, дитяче було, роддом був, хірургія була. Неврологія. Стільки було в нас, поліклініки дві було. Рентген. Зубні були два. А тепер нічого немає. Медзаклад і надалі готовий лікувати хворих. Тут зробили ремонт, заготовили овочі для пацієнтів. Сподівались працювати хоча б до кінця цього року. Ніхто нічого не сказав. Нам навіть ще не віддали зарплати. За серпень не всім розрахувалися. Ніхто нічого не сказав. Чи далі нам на біржу, що мені далі робити? Під скорочення потрапили 12 працівників терапевтичного відділення. Закрило медустанову керівництво Корецької райлікарні. Кажуть, людям нічим платити. Бракує 7 мільйонів гривень. Оптимізація проходить по центральній районній лікарні, в тому числі і терапевтичне відділення номер 2.
в зв'язку з обмеженим фінансуванням. А чого обмежене фінансування? Медичної субвенції, як такої, в 2019 році майже не буде. Ані головний лікар, ані чиновники з району на акцію протесту не приїхали. Ми не оставимо, ми перекриємо дорогу, поїдемо в Київ, поїдемо в Рівно, не оступимося. Ляжемо на асфальті. У райлікарні запевнили, без медичної допомоги людей не залишать. У приміщенні розмістять поліклініку, можливо, буде і денний стаціонар. Однак селяни не надто вірять. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Президент України підписав указ на підтримку іноземних кіновиробників. Компанії, які зніматимуть фільми за творами українських авторів або на тему збройного конфлікту в Україні, отримують пільги. Також за зйомки на території України іноземцям відшкодують до чверті витрат. На думку авторів закону, це допоможе залучити потужні інвестиції в галузь. Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію, яка негативно оцінює виведення американських вояків з півночі Сирії. Крім того, документ вимагає від Білого Дому представити чіткий план остаточного розгрому терористичного угруповання «Ісламська держава». Напередодні ж американські ЗМІ оприлюднили листа президента США турецькому колезі. У посланні Трамп закликає зупинити вторгнення Туреччини до Сирії та домовитися з курдськими силами. Нагадаю, 8 жовтня Туреччина розпочала воєнну операцію проти курдських сил, яких вважає терористами. Це відбулося одразу після того, як Вашингтон вивів свої війська з півночі Сирії. Мадрид надсилає підмогу каталонським правоохоронцям. Для протистояння масовим заворушенням до Барселони вирушать 4 додаткові групи спеціальних підрозділів. У столиці бунтівної провінції вже 3 дні не вщухають протести проти тюремного ув'язнення політиків, що підтримали незалежність Каталонії. Масові акції переросли в безлад та сутички з поліцією. Уночі сепаратисти підпалили автомобілі та закидали правоохоронців бензиновими бомбами. Ті відповіли гумовими кулями. У зіткненнях уже постраждали понад 250 протестувальників та 140 силовиків. А в Мадриді зібралися пенсіонери з усієї Іспанії, вимагають підвищення соціальної платні. Мітингувальники ходою прийшли до парламенту. На думку демонстрантів, мінімальна пенсія має становити понад 1000 євро. Зараз пенсіонери в Іспанії щонайменше отримують 640 євро. Попередній масовий страйк пенсіонерів відбувся у лютому. Ми прийшли просити підвищення виплат. Мінімальна пенсія має становити 1085 євро. І не повинно бути жодних пільг для тих, хто вийшов на пенсію, маючи 40 років стажу, як це відбувається зараз. Пенсії треба переглянути, а надто найнижчі. Ми ж сплачували податки, щоб мати гідне життя на пенсії. А більшість старших людей не мають гідної пенсії. Без неї живеться дуже скрутно. Ми хочемо, щоб влада провела індексацію і внесла ці зміни в бюджет. У США з'ясовують причину масштабної пожежі на нафтосховищі у місті Крокет. Там дощенту вигоріли 2 резервуари з паливом і була небезпека перекидання вогню на 3-ю ємність. Місцева влада закликала людей не виходити на вулиці та щільно зачинити вікна і двері, адже у повітря з димом потрапляють і небезпечні речовини. Слідство вже відкинуло кримінальну версію інциденту. Як основну, поки що розглядають ймовірне порушення правил техніки безпеки. У Британії заарештували викрадачів золотого унітаза з палацу Бленгейм. Підозрювані двоє чоловіків та жінка – усі мешканці Оксфорда. На думку поліції, саме вони у ніч проти 14 вересня поцупили арт-об'єкт вартістю 5 мільйонів доларів. Унітаз, що має назву «Америка», повністю виготовлений із 18-каратного золота. Його привезли з Нью-Йоркського музею Гугенгайма. Він був підключений до системи каналізації і водогону, тож його крадіжка завдала істотної шкоди і призвела до затоплення. В Перу в дику природу випустили 6 молодих левів, морських левів. Осиротілих 7-місячних малюків підібрали знесиленими 1,5 місяця, їх відгодовували та вчили виживати на волі. Тваринки неабияк звикли до опікунів і не хотіли з ними розлучатися, тож людям довелося підганяти їх у бік океану. Популяція морських левів біля Перуанського узбережжя скоротилася майже 5-ро. Через потепління у тамтешніх водах суттєво поменшало риби. Тож морським ссавцям доводиться конкурувати за здобич з рибаками. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9-й. Дякую, що ви з нами. Побачимося.